Це школа номер 4 у Тернополі. Тут працюють шестеро безробітних, які стали учасницями проєкту «Армія відновлення». Вони плетуть маскувальні сітки для потреб ЗСУ. Їх тут забезпечують усім необхідним, розповідає директорка цього навчального закладу Наталія Левенець. Ми готуємо матеріали для того, щоб людей забезпечити роботою. Дитячі садочки зараз долучилися, приносять нам списану білизну в дитячих садочках. Сім'ї дуже багато долучаються, наші батьки теж збирають стару білизну, приносять сюди. Для чого? Для того, щоб ми пофарбували і зробили потрібного кольору маскувальні сітки. Крім того, для того, щоб фарбувати, інші матеріали – сіль, сода, оцет і фарбник. Це так само ми збираємо кошти з вчителів, ярмаркуємо і заробляємо таким чином гроші для допомоги на ЗСУ. Маскувальні сітки плетуть у приміщенні шкільного спортзалу. Серед тих, хто долучився до суспільно-корисних робіт – тернополянка Ірина Камальдінова. За фахом вона педагогиня. Я довший час не працювала, пішла в центр зайнятості за допомогою, і мені запропонували цю роботу. Ну, допомогти країні, армії, плести сітки. Ну, працюємо, допомагаємо. Учасниця проєкту Людмила Ковальчук розповідає, багато років займалася прибиранням офісних приміщень. За станом здоров'я змушена була залишити роботу. Вирішила, що треба допомагати нашим бійцям, захищати. Вони захищають нас, ми захищаємо їх від ворога, від нашого спільного. Так що це громадянська позиція така. Упродовж 2 тижнів до суспільно-корисних робіт в області долучилися майже 1,5 сотні безробітних, розповідає начальниця відділу активних програм зайнятості обласного центру зайнятості Наталія Брич. Дані роботи виникли саме на вимогу воєнного часу і зорієнтовані в основному на упорядкування наземних та підземних укриттів, на плетіння маскувальних сіток, на догляд та супровід учасників бойових дій в лікувальних закладах, так само на допомогу сім'ям внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій, які проживають в наших громадах, так само пакування продуктових наборів для Збройних сил України, для формування гуманітарної допомоги. Люди, які зайняті на суспільно-корисних роботах, отримують заробітну плату та залишають за собою статус безробітного, каже Наталія Брич. Суспільно-корисні роботи – це тимчасовий вид зайнятості. На цей період людина направляється до роботодавця, з нею укладається строковий трудовий договір і за свою працю вона отримує мінімальну заробітну плату, тобто в розмірі 6-700 гривень. Крім того, за безробітним залишається також статус безробітного. Після закінчення такого виду робіт безробітний має право звернутися до центру зайнятості, відновитися допомогу по безробіттю і отримати всі інші соціальні послуги, які передбачені законодавством. На сьогодні з службою зайнятості уклали 41 договір щодо суспільно-корисних робіт. Згідно із цими документами, є 160 робочих місць, розповіла Наталія Брич. За її словами, найбільше людей до цього проєкту долучилися у Тернопільському та Кременецькому районах. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.